Всім привіт! Ви на каналі Body Reviews. І сьогодні я вам покажу, як зробити сірник довгого горіння в домашніх умовах. От, я вже його зробив наперед. От такий він от. Він уже трохи підпалений, тому що я його тестував. Так, давайте подивимося, скільки приблизно буде горіти простий сірник. І скільки буде горіти сирник довгого горіння. Давайте перше його підпалимо. Тому що він довго розгорається. А, і ще наперед кажу, ні, не буду казати, от. Навіть якщо бачимо, що цей сірник вже наполовину був пропалений, все одно він дуже довго горить. Ой. І як же його зробити? Нам потрібно, не потрібна свічка. Ну як, ми все-навсі її розпалимо і будемо використовувати з неї віск. Далі нам потрібен буде один сірник. Ну, тут я використовую три, але це трохи не мудро. Далі салфетка. Я вже відрізав частину салфетки, яка нам приблизно буде потрібна. А, і знаєте, багато салфетки в довжину не потрібно, тому що чим її більше, тим сірник довше і важче буде розпалюватись. Так, підпалюємо свічку. Підпалюємо. Ну. В той час я ж буду діставати сірник. Так, сірник потрібно замотати щільно дуже у салфетку. По-моєму, в довжину навіть трохи забагато взяв. Та такого буде хватати навіть. Бо я вже сказав, чим більше, тим важче воно буде запалюватись. Все. От, який виглядає сірник. І ми просто задуваємо свічку. І мукаємо у розтоплений віск сам сірник. Багато воску на сірник, давати багато воску на сірник не потрібно, тому що також сірник буде довго розпалюватись. І звісно, що кому потрібно саме довге горіння, а не швидке розпалення, то краще. Ні, наш мій сірник. Запалюйте от прям. І порахуємо, скільки він тримає. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Далі я вже не палив, тому що мені би попекло пальці. Але, як ми бачимо, 20 секунд він горить легко. В той час, коли простий сірник горить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все. Ну, 8 секунд різниці. Я вважаю це добре. І то, що я мало намотав салфетки. Ну, чим більше салфетки, тим довше горить. Хто ходить в походи, хто займається кемпінгом, це буде ідеальний спосіб для нього. Щоб не йти в магазин, не шукати їх довго. Може комусь і по грошах вийде, тому що такий от спосіб дуже дешевий і немало затратний. І ви були на каналі Body Reviews. І всім бай-бай!